You painted up your lips and rolled and curled your tinted hair. Ruby, are you contemplating going out somewhere? The shadow on the wall tells me the sun is going down. Oh, don't take your love to town. It wasn't me that started that old crazy Asian war, but I was proud to go and do my patriotic chore. And yes, it's true that I'm not the man I used to be. Oh, babe, I still need some company. It's hard to love a man whose legs are bent and paralyzed. And the wants and the needs of a woman your age, Ruby, I realize. But it won't be long, I've heard them say, until I'm not around. Oh, don't take your love to town. She's leaving now, cause I just heard the slamming of the door. The way I know I've heard it slam 100 times before. And if I could move, I'd get my gun and put her in the ground. Oh, don't take your love to town. Сейчас. Святейшие отцы, что же это получается? Люди хотят зайти в храм Божий, а вы не пускаете? Хай хоть представиться, хто він є. І для чого тоді Божий храм? Там він. Два запитання. Два запитання. Для чого тоді Божий храм? І як, і хто він є? Для сепарів. Як, для чого? Для чого храм? Уборка. Для банди Муравйова, яка зайшла сюди і пішла на Київ. Мені видає, що Україна зажурилася,
А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну країну розвеселимо. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну країну розвеселимо. Ми хочемо зайти, показати, де ви працюєте, як ви працюєте, поговорити з вашими співробітниками. Хочу розказати ситуацію. Місяць назад ми звернулися до вас. Приїхали в робочий час. У вас тут було до обіду. Вже далеко було. Нам сказали, що вас вже нікого не знайдемо, бо ви всі обідаєте. Тепер, після того, залишилися наші представники, які до вас неодноразово зверталися. З приводу цієї акції. Воно вирішено вчора, тільки за втручання вже безпосередньо одного з заступників голови обласної адміністрації. От ми хочемо зруйнувати ще один зі стереотипів, який існує саме у вас в головах. І я не знаю, як вас допускають до дітей. Тому що якщо такі стереотипи є у вас в головах, то ми ніколи не побудуємо тут в Україні. Тут є люди з Лисичанська. Не тільки, тут є з Донецька люди, тут є зі всієї України. Тут є Василь знає, що ми з ним не Василь це ще з нашої України люди з часу. Які відстояли Майдан, відстояли всі репетії тут. Василь, так, а я не розумію, ми знайомі з вами себе? Да, да, знайомі. У вас є до мене питання? No. No. Нема. А у мене до вас є. Давайте ми зайдемо і вирішимо. Налякали тих мотоків, які приїхали за Парєбріка. Я не знаю, ви виконуєте свою обов'язку. Це звідки налякаються? З кутів, які недавно пробували мене вбивати на Майдані. Чи ви сліпі? Чи мені треба було прийти, щоб їх пізнати? Ну ви ж є на роботі, на службі. Так і далі. Ангой прошу. Ну так давайте з вагонами, може, чи давайте. А там не вагонами не вийде, бо там ліфтом багато людей не влізе. Ми будемо 20 чи 23. Слухайте, нас пробували поділити по 9, по 5, щоб ми не потоптали вам газони. Ви бачили багато газонів. Я шукав в Харкові ті газони, які я мав потоптати, я не можу знайти. Ви добре знаєте. Більше того, ви зараз проходили, як працівник поліції, ви б мали зробити зауваження, як мінімум, наскільки я пам'ятаю, те, що прилегла територія біля цієї поділи, просто не прибрали. Захаркана, запльована, і це, що мені пробують говорити, що я не так вірю, щось вам виповучить. Я не чую, я голосно говорю, контузія, навіть не буду вибачати. Джерело влади прийшло до влади. Ми влада, ми рот! Джерело влади, вау, і сміх! Зразу всіх не зможе прийняти, тому спокійно піднімаєте слова. На пішкаря можна. Добре, що ви нам тут покажете? Можливо, хай діти побачать, як працює керівництво освіти в Харківщині, але це так приблизно в кожному обласному центрі. Значить, Діда, дивіться, оце управління, скажімо, департамент науки і освіти Харківської обласної. Доброго дня. Вітаємо. Доброго дня. Скажімо, це той координаційний центр, який координує роботу навчальних закладів області різного рівня акредитації, починаючи з дитячих садків, закінчуючи науковими установами, які знаходяться на території Харківської області, Академії наук України. Штат не дуже великий, але кількість роботи, яку роблять, досить велика. А де ця людина, яка показати вам безпосередньо? Дозвольте подивитися в очі цій людині. Ви підлягаєте уряду. Виконуєте розпорядження.
ви одержали листа з Міністерства освіти стосовно підготовки зустрічі потім 19-го. Одержали цього листа місяць тому. Прозвітуйте нам, будь ласка, які саме заходи ви готували, як закона соціальної комунікації чиновні. А чому власне? Ні, ви просто питання, я зробив все, що є. Ні, а в чому питання? От у мене питання, що конкретно ви зробили? Як же ми коли ви одержали розпорядження? Ми зустріли. Ви згарбили Харків. Ви згарбили харків'ян. Харків'янин говорить. Я тут в цьому місці народився. Не соромно за вашу роботу. Ну, ходіть на русском язик, я з вами буду розмовляти. Не стидно. Нас вся Україна приймала по-людськи. Этих діток всі щиро, відверто, дружня, тому що вони з дружньою метою їздять по всій Україні. Так вам не стидно. Так, давайте я спробую пояснити коротко. Так, ми приїхали до вас більше місяця назад. По-перше, ми в робочий час тут не змогли до обіду знайти спеціалістів, які змогли би нас хоча б прийняти. Так? Є, ну, деяких з них я впізнаю, якщо треба буде, я покажу. Більше того, після обіду ми так само не змогли нікого тут знайти. А тепер послухайте далі. Саме цікаве, це за місяць. Після того ми тут залишили кілька наших представників, які до вас неодноразово приходили. До вчорашнього дня не було ніякого розуміння, наскільки я розумію. Тому що на сьогоднішній день ви можете нам забезпечити спілкування з ровесниками, що приїхали діти. Так? У нас є від молодших класів і до вишів. Ми можемо поспілкуватися не в форматі брифінгу там, чи ще чогось, а в форматі діти могли це зробити навіть на нулі, там де падали міни, поспілкуватися зі своїми ровесниками. Для вас це страшно. Я розумію навіть чому, або здогадуюсь чому. Абсолютно. А чому ні? Чому? Тільки що розповідав, і ще раз розповідаю вам. Прийшли ваші представники, ми з ними працювали весь тиждень. От той тиждень, усе, який був, і от з цього тижня ми працювали з ними постійно. Кожного дня. Ваші представники сказали, ми розробили першу програму, я можу показати першу програму, де є спілкування, передбачене групами в університеті радіоелектроніки, в професійно-технічних навчальних закладах, в школі. Тобто ми по групах, по вікових групах, розподілили і хотіли це організувати, питань. А тепер я вам розказую під час вашої наради. Мабуть, що ви, у нас є запис цікавий, так, говорили, що більше 10 чоловік не має бути в групі, бо ми потопчемо вам газони. Ми обшукали зараз по всьому маршруту. Послухайте мене. Не було. Ми обшукали по всьому маршруту газони, ми їх не знайшли. А ті, які знайшли в такому ганебному стані, що я би вам рекомендував звернути на це увагу. Тепер слідуюче. Що стосується ряд вишів, які мали з нами зустріч, які мали виділяти зали для спілкування, заявили на рівні перших осіб цих вишів, що їм прийшла команда, що цих не пускати, тому що ці не зайдуть, порежуть стулья наші дорогі. А тепер послухайте мене, дослухайте далі. Я вас слухав. Що значить нема? Я буду доводити, я привик, то що я говорю, я довожу. Я не випадково сюди до вас прийшов. Сьогодні не тільки я, в кожного з тих присутніх тут є. Кожен з них потратив свій час для того, щоб приїхати, для того, щоб поспілкуватися. Вас ми попередили. Більше того, вам було розпорядження відповідне. І не з одної структури. З міністерства воно було підтверджене так само. Ви просто сидите тут на своєму місці і не виконуєте нічого. Або отримуєте, не знаю за що, заробітну плату. А тепер дослухайте далі. Якщо ви рахуєте, що туди приїхали якісь полубомжі, то я вам хочу нагадати, як не так давно, з цих міст, в тому числі, приїжджали ті, хто топтали, і не тільки газони, і різали, і не тільки стільці. А я вам розказую, тому що ви так і пробуєте продовжити те саме. Ви не даєте можливість поспілкуватися людям. Ваші представники, які здесь, Назар, от хто тут? Назар зараз є прес-конференція. Ну давайте, хай вони, і ми будемо розмовляти. Ну давайте. Ми до вас вже пішки прийшли. Нам куди ще на рогаті, чоловік послухати. Ну давайте. Значить, ніхто що треба, щоб зараз ви нам організували можливість поспілкуватися з кожному зі своїми ровесниками по напрямках.
Назар неправильний, не такий, я вже почув. Там хто ще? Я Артем не такий. Я не сказав, що не такий. Стоп. Ви такі, як треба. Ви такі, як треба. Давайте, ви зараз ще маєте достатньо часу. У нас до 10-ї години ми знаходимося у славному місті Харків. При тому всьому, що так, як ви нас зустріли, зустріли нас гарно, так. Да. Ну це показуха, шановні. Ви так недавно, ви ще так недавно зустрічали тих, що бігали тут з георгіївськими ленточками. Тому послухайте мене, нам не треба. Так от не треба казати. Почуйте. Ми такі ж українці, як і усі. Слава Богу, якщо ви такі самі українці, як і всі, слава Україні. Героям слава. А що не треба так казати? Тепер почуйте, що я кажу вам. Що треба вам для того, щоб ви дали можливість нам поспілкуватися? Це питання. Питання от в чому. Вам розпорядження треба. Сьогодні ми питали першого заступника, я так розумію, чи заступника одного з заступників губернаторів, який зустрічав нас. Так. Ми так само зверталися до нього з цього приводу. Знаєте, що сказали? А мені не доповідали по цьому заходу взагалі нічого. Я взагалі нічого не знаю, я взагалі знав про це вчора. Якби він не втрутився, ви знаєте, то навіть і того би, що є, зараз би не було. Ви пробували шантажувати, ви пробували нагинати. Вибачте, вам треба був в Савок назад вернутися, або за Парєбрік. Там так працюють. Ми так не збираємося працювати, ми якраз пробуємо змінювати цю країну. Я багато говорю, хтось з молодих людей має щось сказати? Ми просто повторювати не хочемо. Ні, так ви скажіть від себе. Нашу повторювати. Я прошу провадити, я знову всю зайняв. Ні, в одному місці нас так погано не приймали. П'ятий потяг всю Україну об'їхав. У Харкові... Ви препарат сидіть, що ті панові... Чого не хочете вислухати те, що я вам кажу? Ні, тому що ми зараз хочемо треба робити. Ми хочемо почути відповідь, що треба вам ще зробити для того, щоб ми поспілкувалися. Ми з вами поспілкуємося. Ми лишимося. Ми однакового віку, можливо, там, да, можливо, я як да, можливо, якщо я там топчу газони, ви мене переконаєте, що їх топтати не треба. Можливо, я ріжу стільці, так само переконаєте. Це будемо говорити ми з вами. А молоді люди, ви чого приїхали сюди? Ні, ну більше лавочок єпаних в метро, ми не наріжемо по-любому. Харків'яни. Я їм набрид, розумієте? Я їм вже набрид, я це розумію. Тому зараз вони мене знову слухають, а мали би слухати своїх ровесників і спілкуватися. Зрозуміло. В тому числі на гострі теми. Давайте залишимось, хто і поспілкуємося. Ні, давайте. Нам не буде відповідь, як це зробити. Давайте зараз подумаємо. Беріть і робити. Ми будемо йти, нам треба ходити. Треба думати раніше, зараз робіть. Так, давайте ми, кстати... Там же у вас три групи, які йдуть... Два музеї і планетарій. Це поряд, тут недалеко. Це що, ми музеї могли зранку піти, а зараз ми хочемо піти. Ми музеї могли зранку піти, а зараз ми хочемо поїхати поспілкуватися по вишах, по технікам і по школах. Ви за планами йдете. Вже план, нема плану, що, ми вже пішки прийшли сюди. Вашими стараннями плану нема. До камня і до Христа. Та музеїв у нас і вдома багато. Ми будемо йти по програмі, що вам треба для того, що коли у нас закінчиться музей, для того, щоб ми могли зустрітися і поспілкуватися. Поспілкуйтеся, більш того, обід ще є. Та ми, слухайте, я розумію, що я напоминаю бомжа, але мені обід не саме головне. Нам теж дуже важливо в Харкові відновити пам'ятник УПА, що ви будете допомагати облдержадміністрації відновленням. Будемо, я думаю, будемо. Ви обіцяли це для всієї України? Хоча це треба з культурою розмовляти, це ж ви в освіту прийшли. Така освіта. Департамент культури. А нам цікаво, як може освіта виховати патріота? Є... У нас багато пам'яток. Дуже багато. І Сірку. І у нас багато атаманів. Ми зараз бачимо один пам'ятник контрабанда з терористами. Тепер чекайте. У мене є запитання. Якщо ви не враховуєте героїку, яка є присутня на цій території, як ви будете виховувати патріотів? У нас сьогодні є 100-річчя відзнака, певна, яка відбувається в Харкові. Знаєте, що ми будемо відзначати? Більш того, у нас проводяться усі заходи, і вже багато провели ми до цього 100-річчя. А ми тільки що питали молодь на ваших фактично підлеглих. Так, це студенти, це школярі, які ми задавали питання, вони навіть не знають, що це таке. Більшість з них взагалі шугається, коли бачить, або коли чує запитання, які стосуються саме 100-річної хоча б
історії. Я не говорю про те, що далі. І теж ми потребуємо патріотичного виховання в школах, в навчальних закладах. Ми зараз говоримо про школи. Це тільки роблять волонтери. Ні, от ви скажіть, от давайте. Хто спадкоємці Слави Січова? Давайте, є пропозиції. Яких ви не знаєте. Так, давайте ми виходимо на вулицю, бо у нас зараз хода, направду. Нас чекає ще молодь харківська. Обережно, обережно. Я бою за волю, пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами далекі повернуся живі. Ти поки суми не заграли, барабан не забив. Де кого море, бандити, хулігани, стої голоти, людей не буде. А ми вся подивим, як потреба стане. Хто політься, хто під кулі піде. Ми всі я обучаюсь, дома Українська громада Харкова встановила тут камінь і встановила прапор. Сніжовний прапор тут висить від 1990 року. Він був спочатку на більш високій щаглі, потім його там знизили. Тобто це перший в Харкові прапор, який почав майоріти над Харковом. Таке знакове місце. І саме важливо все пропонувало на те, що цей майдан, який раніше називався площадь Дзержинського, став називатися Майданом Свободи, Свободи України. Дякую. Вільно! Ще нам браття українці, усміхнеться доля, сину наші боженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй стороні. Ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Пам'ятник Леніну, найбільший в Україні пам'ятник Леніну, був величезний. Його, можливо, бачили, як його саме громада українська прийшла і знесла. Бо скільки не зверталися до влади вже після революції, протягом півроку влада нічого не робила, щоб його знесли. Люди прийшли і знесли. Після цього тут постамент був дуже великий, довго він стояв, довго його не хотіли розбирати.
сподіваючись, такі мрії були у Добкіна, у Кернеса відновити. Такі активні фази захоплення адміністративних будівель саме в Харкові. У цю облдержадміністрацію захопили сепаратисти, а перед тим вони зробили тут навколо пам'ятника Леніна, він ще стояв, зробили своє наметове містечко, точно скопіювавши модель Майдана в Києві, Євромайдана. Вони скопіювали цю модель і деякий час тут були. Але потім вони захопили ОДА, і лише трохи їм не вистачило, ну буквально там, якби у них були автомати. А я кожен день тут ходив і бачив, як кожен день, коли вони захопили ОДА, у них з'являлися вже форма, щитки, бронежилети. І буквально там не вистачило їм пару днів, їм не підвезли автомат. Якби це сталося, Харків був захоплений. Розробляє. Пам'ятник Небесної Сотні планується встановити на... Раніше була площа Руднєва, тепер це Майдан Героїв Небесної Сотні. Ну це далеченько звідси, це там за річкою. Воїнам УПА. В усіх інших містах на Східній Україні його боялися встановити. А якби його встановили, одразу б знесли. Але в Харкові 1992 року українська громадськість встановила пам'ятник УПА. Його відкривали дуже врочисто. Були курсанти, салютували зі стрілецької зброї. Тут був такий великий камінь, гранітний. І на ньому були висічені обриси вояків УПА. Але кілька років він стояв взагалі дуже гарно, люди лише вшановували воїнів УПА. Але потім, коли почалися за часів Януковича сепаратистські такі перші рухи, його почали постійно на нього почали робитися акти вандалізму. Унікальний факт. Напевно, 100% цей пам'ятник можна внести в книгу рекордів Гіннеса, бо на нього було здійснено близько сотні актів вандалізму.
Його лише зносили тричі. Тільки камінь зносили тричі. Після того робили хрест, теж його зносили. Дуже багато разів його поливали фарбою. Ця гранітна така камінь, якщо б його завжди відмивали, якби людина підійшла близько, подивилася, вона була здивована, бо він такий був різнокольоровий. Це залишки різних фарб були. Його дуже багато разів били кувалдами. І останній місяць тому десь. Різними предметами сколи робили. Таблички міняли, ну, щонайменше три рази гранітні. І навіть зараз ви бачите залишки червоної фарби, які кинули сепаратисти, і сколи такі. Останній, його один раз його закопали екскаватором, другий раз його викрали і увезли невідомо куди. Потім поставили хрест, його спиляли, потім його просто взірвали. Останній раз, у 2014 році, в листопаді сепаратисти, очевидно, це був оплот, бо оплот завжди переймався тим, щоб знести цей пам'ятник. Заклали вибухівку, і такий був вибух шалений, і все знесло. Ми відновили нижню частину постамента, курган, і зараз ми проводимо акцію таку, збираємо кошти, щоб відновити гранітний пам'ятник сам. І дуже важливо, що ви прийшли сюди вшанувати, тому що це приверне увагу громадськості, бо ми в інтернеті розсилаємо, на які рахунки ми збираємо кошти, люди побачать і відгукнуться. Уже певна частина коштів у нас є, але ми збираємо. Цікавий факт. Жодна людина не судить за ці злочини, хоча знає. Чому знають, хто це робив? Ну, по-перше, вони відверто про це говорили, ці сепаратистські угруповання. По-друге, воно то подивиться ззаду. Бачите такий будинок? Це Київський районний відділ міліції, зараз же поліції. Тут постійно там є камери, вони бачать. І якщо тут щось відбувається, вони знають, хто це робив. І, на жаль, періодично ці злочинці заходять, але ніхто їх не саджає. Ну там такі камери не як в Лас-Вегасі, такі середні. Тому зараз прохання знати про цей пам'ятник, доносити про нього інформацію в різних регіонах України, бо ми повинні відновити цей пам'ятник воїнам. Чому? Щоб показати, що Україна непереможна. І сепаратисти нічого не зроблять. Зараз ще Назар скаже. Ми сьогодні відзначаємо не тільки, що це пам'ятник просто Українська повстанська армія, а сьогодні, як ми вже говорили, 100 років Українській Центральній Раді і 100 років відновлення українського вільного козацтва. Тобто в кожному селі, в кожному козацькому хуторі, селищі 100 років тому, 1917 року, гуртувалися самі люди, козаки відновлювали українське вільне козацтво. І тоді вони ще називалися українськими повстанцями, називалася Повстанська армія України, Українська повстанська. Тобто це не тільки повстанська армія, та що була в Другу світову війну, а це ще 100-річної традиції українське повстанство, яке тоді ще українською революцією воювало за добробут українців, за козацький Харків, Харківщину, Полтавщину, Чигиринщину і всю Україну. Тому ми вшановуємо сьогодні 100-річчя і всіх, хто загинув і зараз гине за вільну Україну. Тому давайте згадаємо молебном наших всіх загиблих і попросимо, дай Боже, щоб сили всім тим, хто зараз захищає волю України. Шановна громадо, слава Ісусу Христу! Вовіки слава! Значить, прошу приєднатися вірою, тілом, розумом і душею до спільної молитви. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас! Боже, очисти нас грішних і помилуй нас! Боже, очисти нас грішних і помилуй нас! Господи, благослови! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа! Амінь. Благословен Бог наш завжди, нині, по всіх час і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, по всіх час, і на віки віків. Амінь. О, милуй.
помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось, Тобі вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Молимо за спокій душ спочилих рабів Божої, усіх, хто загинув. Пом'яни, Господи, усіх загиблих воїнів УПА. Пом'яни, Господи, Небесну Сотню. Пом'яни, Господи, невинно убієних. Пом'яни, Господи, усіх героїв, які поклали життя за батьківщину нашу і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Будь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають. Господу помолимо, Господи помилуй. Бо ти єси воскресіння, життя і спокій, спочилих рабів твоїх, полеглих воїнів Української повстанської армії. Пом'яни, Господи, Небесну Сотню, пом'яни, Господи, усіх героїв, які поклали життя за нашу неньку Україну. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безпочатковим Тим Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині, по всій час і на віки віки. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, по всій час, і на віки віків, амінь! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Благослови! Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами причистої своєї матері, святих славних сихвальних апостолів, преподобних боносних отців наших всіх святих, душі спочилих рабів своїх, що від нас представилися, усіх героїв, які поклали своє життя за порятунок нашого народу і нашої неньки України, в оселях праведних чинить, на лоні Авраама покоїть, хто праведних приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіка любе. У блаженому свині вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, полеглим Українській повстанській армії. Пом'яни, Господи, Небесну Сотню, пом'яни, Господи, невинно убієних, пом'яни, Господи, всіх героїв, які поклали життя за порятунок нашої держави, і сотвори її вічною пам'ять.